Всім привіт! Сьогодні одразу дві розпаковки іноземних монет. Тут я замовляв монету, присвячену до 50-річчя ООН, і додатком до неї ще різних цікавих монет. Монеточки в серветочках. Зараз всі порозгортаю і потім покажу, що у нас тут приїхало. Так, друга посилочка. Тут у нас також одна монета до 50-річчя ООН, і додатком до неї інші різні монети. Тут у нас монеточки загорнуті в чеки. Ну, головне, що все ціле доїхало. Монетки розпакував, а тут у нас має бути пару банкнот і марочка. Це у нас марка 1995 року, 40 тисяч карбованців, Богдан Хмельницький. Марка гашена, ще й трошки порвана, але я її взяв за 1 гривню, тож думаю, нормально. Далі у нас банкнота 50 копійок, Білорусь, 1992 рік. І полімерна банкнота 10 кордоб, Нікарагуа. Доволі красива банкнота. Перейдемо до монет. Це у нас Ісландія, 10 крон, 2008 рік. Далі 1 цент США, 1973 рік. І ще 1 цент, 2014 рік. Два євроцента, Литва, 2015 рік. Ще один цент, 1962 рік, Нідерланди. Далі 50 ЕРЕ, 2003 рік, Швейцарія. Наступна 5 динарій, 1982 рік, Югославія. Десять песос, 2004 рік, Республіка Чилі. Наступна монета Ізраїль, 10 агор. Далі монета 1 дзяо, Китай, 2010 рік.
Наступна 10 тенге. 2000 рік. Казахстан. Далі 10 грошей. 1982 рік. Республіка Австрія. Це у нас 1 єна. Японія. Далі Республіка Намібія, 2002 рік, 5 центів. Десять пенні, 1981 рік, Фінляндія. Наступна – це 5 франків, 1986 рік, Бельгія. Далі 1 бат, Таїланд. Наступна монета Кіпр – 1 цент. Далі 1 цент Литва, 1991 рік. Наступна Малайзія – 10 сен, 1967 рік. І ще 10 сен Малайзія, 2006 рік. Наступна монета 2 центи, Східні Карибські Штати, 2004 рік, на реверсі з Єлизаветою. Далі 1 пісо, 2010 рік, Республіка Філіппіни. Один цент, Південна Африка, 1987 рік. Наступна монета 6 пенсів, 1959 рік, Британія. Цікавий номінал. Далі 10 центів, Сінгапур, 1985 рік. Наступна 20 центів, Сінгапур, 1987 рік. Далі монета 25 курус, 2009 рік, Турція. Далі у нас 5 раппенов, Швейцарія, 2011 рік. Десять центів – Республіка Намібія, 1993 рік. Тут у нас монетка Австралії – 5 центів, з зображенням Єгідни. І залишились пам'ятні монети. Це у нас монета країни Шрі-Ланка, присвячена до 50-річчя ООН, 1995 рік. Номінал монети 5 рупій. Їх тираж був 50 мільйонів штук. Товстенька монетка. І друга монетка теж до 50-річчя ООН. Це у нас Казахстан. Номінал монети 20 тенге. Тираж монети 5 мільйонів штук. Ось такі дві цікаві монетки попали до мене в колекцію. Напишіть в коментарях, монети яких країн варто придбати собі в колекцію. Може, підкажете якісь цікаві обігові монети, а то скрізь одні центи. На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.